Дякуємо нашому Господу Ісусу Христу. Слава за ті слова, які ми вже могли чути. Я ще поділюся словом, що Господь положив мені на серце. Знаєте, ця тема, яку я буду говорити, я вже досить давно, скажімо так, над нею роздумував, так Господь положив на серце. Я буду говорити про трьох людей. А ми, скажімо, візьмемо якісь висновки з їхнього життя, можливо, чогось повчимося. Троє людей десь приблизно подібної долі. Десь доля, скажімо, в них одинаково закінчилася. Погано закінчилася. В них кінець був поганий. Но починалося все дуже добре. В них імена починаються всіх на букву «С». І ви знаєте, коли я скажу, скажімо, такі епітети, які до них можна примінити, до всіх, я думаю, ви десь здогадаєтесь, до них можна привести такі епітети до порівняння як «самий». Самий сильний, самий мудрий і самий багатий. Це буде, я думаю, вже догадалися приблизно, Самсон, Соломон та Саул. Самий сильний Самсон, то, я думаю, питань нема, так? Всі то знають, навіть діти маленькі. Самий мудрий Соломон. І, скажімо, можливо, не за всю історію самий багатий Саул, але в свій час він був царем, і в свій час він був самим багатим. І от, знаєте, дивлячись, скажу, на життя цих людей, боляче дивитися на їхній кінець. Бо всі вони починали дуже добре. Зі всіма Бог був, Бог помазував, визнання в людей були, була слава була. Господь використовував цих людей, але щось потім пішло не так. Я думаю, ми всі розуміємо, що прийшов гріх в їхнє життя, і цей гріх, скажімо так, загубив їх, і кінець у них був поганий. Я хочу зачитати місце, яке написано, це буде книга Єремії, 9 розділ, з 23-го вірша, відоме місце. Так говорить Господь, нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий багатством своїм. Ви знаєте, людям природньо хвалитися, правда? І ми десь хочемо в чимось похвалитися, правда? І от замітьте, чим ми хвалимося, якщо не в Бозі, то це зачастую якраз силою своєю, мудрістю своєю або своїм багатством. Люди хотіли би цим хвалитися. Але тут далі написано, але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі, бо тільки це благоугодно мені, говорить Господь. Біблія нас закликає, щоб наше бажання хвалитися, воно було в тому, щоб хвалитися, як тут написано, що є Бог на небі, що я знаю, що є Бог, який творить суд, милість і правду на землі. І я знаю, що І друге, що тут сказано, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене. Я далі буду говорити, що це значить розуміти і знати Бога. І як цим треба хвалитися. Але знов-таки вернемося до того, до чого люди от стремляться. От навіть подивитися, скажімо, з самих малих літ. Правда, дитина, коли вона тільки підростає, згадайте себе, саме перше, правда, чого хочеться, я думаю, кожному, це набратися сили. Бо ти малий, тебе всі обіжають, десь щегля тобі дали, десь попхали, і в тебе всередині бунтує, правда, от я виросту, і ти ходиш десь там, відміряєш собі, скільки ти вже росту маєш, о, вже 2 сантиметри нагнав, а за рік 10. І ти довольний ходиш, правда, ти ростеш, ти набираєшся сили. І взагалі, знаєте, от потім ти вже виростаєш, хтось ходить, десь качається, хтось десь ходить на якийсь фітнес. Останнім часом взагалі оця культура тіла, гарного тіла, вона досить таки стала розповсюджена. І це вже для людей свого роду як ідол стає. Гарно виглядати, все для тіла, щоб тіло твоє другим подобалося, щоб себе показати, правда? Це свого роду людина цим хвалиться, красою, а особливо взяти соцмережі, якщо для старших, може, воно менше, для молоді, щоб
гарно виглядати, правда? І люди цим хваляться. Потім ми ростемо, хочемо вже що, трохи розуму набратися. Поки ще малий, питаєшся, а що то значить, а що то значить? А для чого це? Потім ти підростаєш, ти вже ніби вже мудрий стаєш, правда? Хочуть всі бути мудрими. Хваляться тим, хто куди поступив, хто чого досяг, правда? Особливо батьки десь, може, за дітей люблять так похвалитися, хто де, що, як. Я згадую свідчення одного брата, Рустам Фатулаєв, досить, скажімо, відомий, сьогодні він служитель. Свого часу він такий трошки бандитський образ життя вів. І каже, я коли був малий, хотів, щоб мене боялися, бо його обіжали. Він каже, я ходив, займався різними єдиноборствами, і каже, я став сильний, я міг любому здачу дати. Мене всі боялися. Він каже, одного разу я їду в тролейбусі, каже, тут дивлюся, їде чоловік на машині. Я так, гоп, думка, чекай. Я нібито сильний, каже, але я машини не маю, їду в тролейбусі, а він їде на машині. І він каже, я поняв, що ага, сили недостатньо, треба ще грошей. І потім, каже, він вже став займатися там різним розбоєм свого роду, каже, що в мене в коробках від взуття повно доларів було. Каже, ну я не був щасливий. Потім він вже покаявся, став служити Богові на сьогоднішній день. І я кажу, людина досягає, ніби це досягла, ще того треба. Чув знов-таки історію одного чоловіка, досить багатого. Він навіть не мільйонер, а мільярдер, має свій банк. І людина має дуже багато грошей. Дуже. Ну, ти просто за життя ти стільки просто не з'їш, не потратиш. Ти з ними навіть фізично не зможеш нічого зробити. Ну, дійшло до того, він захворів на рак. Захворів на таку, на такий рак, скажімо, що мало шансів було на те, щоб він вижив. І він каже, я лежу в лікарні, і біля мене лежить простий, це десь в Німеччині було, простий роботяга, чоловік, нічим не знатний. І він каже, прикликає лікаря і каже до того лікаря, лікарю, я маю гроші. Якщо треба, я заплачу за кращі лікарства, за краще лікування. Бо він каже, що мені дають, то тому бідарьові дають. А лікар каже, повірте, то, що ми можемо вам дати найкраще, ми даємо, кращого ми вже не маємо. І він каже, я поняв, що мої гроші тут все рівно не поможуть. Що краще можуть, то дадуть, але є вже певна межа, що тобі гроші не поможуть. І я думаю, ви свідки тому, що життя йде. І людина може мати гроші, мати страх, може всього боятися, може бути нещасна. Діти можуть, знаєте, особливо це десь видно, коли людина вже старша, стає десь похорони, діти посварилися між собою, не хочуть знатися між собою. І людина ніби все мала, а миру в сім'ї нема, добробуту якось нема. І ти дивишся, і гроші теж все не рішають. І от я сказав, оцих трьох чоловіків сила, мудрість, багатство, воно теж все не рішає. І як Біблія вчить, хвалишся, хвалися тим, що ти знаєш і розумієш мене, що я Господь. Так от що означає знати і розуміти Бога? Я хочу зачитати місце, це буде книга, перша книга царів, другий розділ з 12-го вірша. Що означає знати Бога? І чим ми маємо дійсно хвалитися? Тут написано, що був такий священник Ілія, і в нього сини були, два сини. Але ці сини були негідні перед Богом. Перша книга царів, другий розділ з 12 вірша. Сини ж Ілія були люди негідні. Вони не знали Бога. Отут написано, що ці люди, вони не знали Бога. І обов'язки священника стосовно до народу. Коли хто приносив жертву, слуга священників приходив під час варіння м'яса з виделкою в руці своїй, опускав казан або в каструлю, або на сковороду, або в горщик. І що вийме виделка, ти брав собі священник. Так чинили вони всіма ізраїльтянами, які приходили туди в село. Навіть раніше, ніж спалювали жир, приходив слуга священничий і говорив тому, хто приносив жертву, дай м'яса на печені священникові. Він не візьме в тебе вареного м'яса, а дай йому сире. Якщо хто говорив йому, ну нехай хоча б жир спалять, як має бути, по закону. Потім візьму я собі, скільки забажає душа твоя. То він говорив, ні, зараз же дай, а якщо ні, то силою візьму. І написано, гріх цих молодих людей був дуже великий перед Господом, тому що вони відвертали від жертвоприношень Господу.
Оце, що ці люди в своєму положенні, будучи синами священника, отак поступали, написано, що вони відвертали людей від Бога. І тут написано, вони Бога не знали. Вони не знали Бога. Другими словами, скажімо, беручи приклад з цих людей, що означає знати Бога? От якби мене спиталися, чи знаєш ти Андрія? От хтось підійшов, чи знаєш ти Андрія? Що означає, чи я знаю Андрія? Це означає, що я можу про нього сказати. Що йому подобається, що йому не подобається. Який в нього характер. Що він вміє робити, що він не вміє робити. От так само, говорячи про нас, чи знаю я Бога, це означає, що я знаю про Бога. Що йому подобається, які його заповіді, яка його воля, що йому приємне, що неприємне. І ще далі, чи я це виконую. Оце означає знати Бога. Чи я знаю, що Богові подобається, що не подобається, і чи я це на практиці в своєму житті виконую. І ви дивіться, Біблія каже, що цим треба хвалитися. От розказував брат Андрій в проповіді, що люди буває хваляться, гордяться, але не тим, чим треба. А волі Божої не знають, а Біблію не хочуть почитати. А Бог каже, що цим треба хвалитися, що я знаю волю Божу, я знаю Біблію. І цим треба, знаєте, себе удовлетворяти, от таке слово, задоволення від цього получати. От скажімо, прийшов день, от проаналізуйте просто себе, проаналізуйте, прийшов день. То зробив, то не зробив. Ми десь себе дивимося, ага, то мені добре вийшло. І ти задоволений. Особливо десь, якщо своїми руками десь працюєш, о, щось вийшло, щось зварив, щось приготовив, правда? І ти задоволення получаєш. І дивіться, Біблія каже, що получай задоволення від того, що ти знаєш волю Божу. І що ти стараєшся її виконувати. От ти прожив день, і ти собі думаєш, Господи, от я постарався сьогодні добре прожити перед тобою. І це має тебе приносити тобі задоволення. Ви знаєте, я це собі говорю в першу чергу. І кожен з нас, подивімося, чи получаю я задоволення від того, що я волю Божу виконую. І говорячи про цих чоловіків, Самсона, Соломона і Саула, дивіться, де вони впали і де було їхнє падіння. Згадуючи про Самсона, знов-таки, хороший початок. Господь чудним образом являється його батькам. Господь каже, щоби абсолютно жінка не пила вина, не їла нічого виноградного, щоб себе берегла, бо народиться Назарей Божий. Народжується Самсон. В нього неймовірна сила. Ну, ви дивіться, перше, що скажемо, можна сказати про Самсона, чи дуже він боявся согрішити перед Богом. Видно, що не дуже. Видно, що коли, наприклад, полюбилася йому филистимлянка, що знов-таки Господь казав, не беріть з тих народів. Воно йому полюбилося, хоча це було від Бога. Но Самсон то розумів, що цього, напевно, десь не можна. Но він на це махнув рукою. Він захотів взяти цю филистимлянку. Знаємо, чим це закінчилося, трагедією. Він пішов сам з власного весілля, тому що там його надурили. Він пішов, через тиждень приходить, вщух, скаже йому так, гнів. А батько молодої видав дружину за іншого. Він каже, я думав, що ти вже не прийдеш, я думав, ти розгнівався. Представляєте, він приходив як до своєї дружини, а її дружину віддали іншому. Що потім відбувається з Самсоном? Він знов-таки оцього лева, якого він роздер. Роздер лева, там появилися бджоли, там був мед. І він бере цей труп, про що євреї знали, що не можна було до трупа, до мертвечини, не можна було торкатися, не то що їсти. Він бере з цього трупа і їсть. Знов-таки бачимо, наскільки він боїться берегти себе в святості перед Богом. Він це порушує. Коли вже, кажу, сталося це з дружиною, він вже, можна сказати, дуже сильно розізлився, він там і зло робив, щоб поля пшеничні палив. Потім ми знаємо, як він пішов до блудниці, був з блудницею. Потім знайшов Даліду, полюбив її. Даліда, до речі, не була, скажімо так, блудницею такою, ну, хоча вони жили в перелюбі, бо вони не були чоловік і дружина. Вони не одружилися. Але він з нею жив. І поки так не сталося, що ця жінка, слабка, можна сказати, жінка, вона йому капала, говорила,
Самсон, Самсон, чому сила твоя? І прийшов час, і написано, що вона так його тяготила, що душі його було просто невиносимо, мучила його, душа його, важко написано було аж до смерті. І він їй розказав свою таємницю, він розказав, що я Назарей Божий. Каже, я не стриг свого волосся ніколи. І вона цю тайну вивідала, ця слабка Даліда, вивідала в цього сильного чоловіка цю тайну. Ми знаємо, що сталося, йому обрізали коси, його зловили філістимляни. Написано, що він хотів встати і казав, піду як раніше. А написано, а не знав, що від нього Господь відступив. А Господь вже залишив його. І потім проходить час, скажімо, йому виколюють очі, і його беруть в цю в'язницю, і він мав там молоти жернова. Ну, ви знаєте, час йде. І ти дивишся, ніби шкода, Божа людина, помазаник Божий, суддя Ізраїля, і така участь його. Ну, ви знаєте, що волосся в нього стало відростати. Час йде, і волосся відростає. І ви знаєте, це знов-таки для кожного з нас десь наука. Буває, знаєте, ми десь можемо збитися з Божої дороги, десь можемо согрішити, десь можемо впасти. І ви знаєте, сатана може так давити, що все тобі милості немає, тобі прощення немає. Ну, ви знаєте, в Самсона волосся стало відростати. І як я вірю і бачу по Біблії, Господь завжди дивиться, коли людина щиро кається. Так, вже багато чого можна не вернути. Самсон зору собі вже не вернув. Йому очі викололи. Но силу Божу він собі вернув. Оця сила йому вернулася. І як тут написано, я зачитаю, це буде книга суддів. Це буде 16 розділ з 28-го вірша. Коли вже, знаєте, була ця гостина, зібралися всі оці пани філістимські, і Самсона привели, щоб з нього посміятися. Він попросив там хлопця, який його був біля нього, щоб він його привів. В тому будинку були такі дві колони. Він підійшов, щоб впертися в ці дві колони руками своїми. І визвав Самсон до Господа і сказав, «Господи Боже, згадай мене і зміцни мене тільки тепер, о Боже, щоб мені за один раз помститися філістимлянам за два ока моїх». І зрушив Самсон з місця два середніх стовпа, на який був утверджений дім. Упершись у них в один правою рукою, а в другий лівою. І сказав Самсон, помри, душа моя, з філістимлянами, уперся всією силою, і обвалився дім на власників і на весь народ, що був у ньому. І було померлих, яких умертвив Самсон у смерті своїй, більше, ніж умертвив за життя свого. Бог почув молитву Самсона, Бог почув його це покаяння, і Бог прийшов. Ну, ви знаєте, вже було пізно, правда? Я не знаю, скажімо, що було з душою Самсона, як Господь, Біблія це не описує. Но в останній хвилі його життя Господь ще до нього прийшов. Но дивлячись, кажу, на життя цього чоловіка шкода стає. Шкода, що такий кінець. Но я задаю питання, чому такий кінець прийшов? Тому що був гріх в житті людини. Тому що людина допускала гріх. Говорячи про Соломона, я хочу зачитати місце, яке написано в книзі Екклезіаста, в першому розділі, з 12-го вірша. Ви знаєте, Соломон також чоловік, вибраний Богом, улюблений Богом. Господь давав йому мудрість, якої ніхто з людей не мав. Лише Христос сказав, що тут більшість Соломона, лише себе Ісус поставив вищим за Соломона. Людина надзвичайної мудрості. І знов-таки в цій великій мудрості людина десь попалася на оцей гачок оцього гріха. Я хочу зачитати, от тут в Екклезіаста написано, він роздумує над взагалі життям, над смислом життя. Він говорить, про що все суєта. І тут написано от його роздуми. Я хочу їх зачитати з 12-го вірша. «Я, Екклезіаст, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі. Віддав я серце моє тому, щоб дослідити і випробувати мудрістю все». Він захотів випробувати все. В цьому була проблема. «Що робиться під небом? Це важке заняття дав Бог синам людським, щоб вони вправлялися у ньому. Бачив я всі діла, які чиняться під сонцем, і ось усе суєта і томління духа». І другий розділ з першого вірша.
Сказав я у серці моєму, дай випробую я тебе веселощами. Знаєте, навіть в світі люди кажуть, треба все попробувати. Ну ви знаєте, багато чого попробуєш, потім назад дороги вже нема. І от знаєте, в Соломона десь було оцей гачок, я кажу, на який він попався, він хотів мудрістю все попробувати. Але і це суєта. Про сміх сказав я дурість, а про веселощі що вони роблять? І от третій вірш. Надумав я у серці моєму насолоджуватися вином, тіло моє, і тим часом, як серце моє керувалося мудрістю, дотримуватися глупості. Поки в серці мудрість, тобто він думав, що він розумом стримає себе. Дотримувалося глупості, доки не побачу, що добре для синів людських. Я думаю, хто був в світі, ви десь стикалися з такою ситуацією, або десь були в такій ситуації, що випий трошки. Ти не будеш п'яний, чуть-чуть випий. Тільки трошки. Людина випила раз, та давай ще один, тут вже другий. І тут же розум починає плисти, і людина вже себе не контролює, правда? Людина вже п'яною стає. І от дивіться, Соломон, він хотів оце все випробувати. І думав, що мудрість його стримає. І ви знаєте, до чого дійшло? До того, що він взяв собі жінок. А Біблія казала, Господь казав, щоб царі не умножували собі коней, тобто, щоб не бралися, не надіялися на цю силу армії, ну, щоб надіялися на Бога. Пам'ятаєте, коли Господь розгнівався на Давида за те, що він хотів народ перерахувати? Якраз причина була в тому, що Давид до цього часу, Давид, ти не перемагав, Господь тобі не помагав, помагав. Для чого ти хочеш народ рахувати? Щоб порахувати, один, два, три, ага, скільки в мене сили є? І от так Господь казав, не умножуй собі коней. Соломон умножив. Не примножуй жінок. Соломон примножив. Соломон випивав багато вина, хотів це все дослідити, і воно зіграло з ним злий жарт. Він просто не відчув того моменту, коли він став падати. Він думав, що йому розум поможе. От я кажу, людина хвалилася розумом, надіялась на розум, а розум його не зберіг. І як Біблія каже, початок мудрості, самий початок – це і страх Господній, коли ти боїшся согрішити. Не думай, що ти такий мудрий, ти такий сильний. Не грайся з гріхом. Гріх тебе переможе, він сильніший. Він всіх переможе, тому що ти в тілі. А гріх сильніший над твоїм тілом і твоїми пожадливостями. І от кінець Соломона знов-таки печально на серці, що так сталося, це я зачитаю. Третя книга царів, або перша Самуїла в українському переводі – 11 розділ з першого вірша. От читаєш і просто біль на серце находить. І полюбив цар Соломон багато чужоземних жінок, крім дочки фараонової, моавитянок, амонитянок, ідумеянок, сидонянок, хітиянок. З тих народів, про які Господь сказав синам Ізраїлевим, не входьте до них. Біблія чітко каже, Бог казав, не робіть цього. Не входьте до них, і нехай не входять до вас, щоб вони не схилили серця вашого до своїх богів. Казав Бог таке? Казав. Соломон, можливо, десь думав, я встою. Що сталося? І було в нього 700 дружин і 300 наложниць. Самсона, про якого я читав, одна жінка погубила, а в того було 700. І яка би мудрість не була, ти не встоїш. 700 дружин і 300 наложниць. І написано, розбестили дружини його, серце його довели. В часи старості, поки він ще був молодий, можливо, ще такого не було. Але написано, в старості Соломона дружини його схилили серце його до інших богів. І серце його не було цілком віддане Господу Богу своєму, як серце Давида. Ви знаєте, може Соломон не став таким прямо великим ідолопоклонником, за Бога забув. Він не забув за Бога, він пам'ятав за Бога. Ну, попри Бога Ізраїлевого, як тут написано, він служив Астарті, п'ятий вірш, він служив божеству Сидонському, Милхому, Мерзоті Амоницькій, і розбив Соломон неугодне перед очима Господа, і не цілком йшов за Господом, як Давид батько його. Отакий сумний кінець чоловіка Божого, величезної мудрості, величезного помазання Божого. І гріх його довів. І я кажу, дивимося за собою, пам'ятаємо, як був чоловік такий Ахітофел, радник був Давида.
І він настільки був гордий тим, що він великий радник. І ви знаєте, насправді він добре радив. Що коли одного разу не послухав Авесалом Ахітофела, тому що коли був змова Авесалома проти Давида, коли він хотів стати царем, то він Ахітофела, радника Давидового, взяв собі. І той радник каже йому: «Біжи за Давидом, доганяй його, ти його зараз доженеш і вб'єш». Но прийшло в Хусій. І він сказав: «Ні, недобре радить Ахітофел». І оцей Авесалом послухав Хусія. І то написано, що це було від Бога. І цей Ахітофел, радник колишній, настільки, знаєте, розізлився, наскільки обідився, що він пішов і просто себе вбив. Написано, удавився. Тобто оця мудрість велика, вона просто не дала йому спокою, що зробили не по його. От брат Василь говорив про смирення. Коли людина дуже мудра, вона дуже горда стає, коли вона багато про себе думає. І такій людині важко в житті, тому що вона не визнає своїх помилок. Вона не може інших визнати вищими. Вона не може Богові служити. І останній цар, про якого хочу сказати, точніше приклад, а другий цар – це Саул. Знов-таки, початок дуже хороший в Саула, і знов-таки Господь його вибирає. Попри те, що він був самим високим в народі, він не був гордий на той час. Він каже: «Хто я? І хто дім батька мого?» Ми каже: «Ми саме менші». Пав з тих ослів, нічого про себе не думав. Ну, прийшов час, став царем і возгордився. І сподобалось йому положення царське. Сподобалось йому гроші, сподобалось йому влада. І коли Давид переміг оцього филистимлянина Голіафа, і дівчата співали: «Давид переміг десятки тисяч, а Саул тисячі», в Саула появилася завість, що слава і сила піде до Давида, влада піде до Давида. Йому дуже боляче стало в серці. Но перед тим, пам'ятаємо приклад, коли він дійсно, Бог, написано, від нього відступив. Це було якраз момент, коли Самуїл сказав Саулу: «Ти не принось жертву, но я прийду, принесу». Но він боявся народу, написано. І він не дочекався Самуїла. Він не дочекався, приніс жертву. І Господь каже: «Через Самуїла до Саула я тебе відкину, я собі виберу іншого царя». Но де це все починається? Момент, коли людина десь перестає слухати Бога. Людина десь починає триматися за положення, думати про себе високо, триматися за, знов-таки, за владу, за гроші. Но ви знаєте, був час потім, Саул вже хотів покаятися, Саул вже хотів навернутися до Бога, но було вже пізно. В першій книзі царів, 28 розділ, з 5-го вірша, написано так: «І побачив Саул стан филистимський, і злякався, і сильно затремтіло серце його, і запитав Саул Господа, але Господь не відповів йому ані у вісні, ні через Урім, ні через пророків». Саул шукав Бога, але ви знаєте, було вже десь пізно для Саула. Но знов-таки, дивлячись на його життя, видно, що в нього немає іскреного покаяння. В прикладі з Самсоном видно, що він покаявся. Давид грішив перед Богом. Но Господь не відкинув Давида як Соломона, тому що Давид знов-таки каявся. В прикладі Соломона ми не бачимо покаяння. В прикладі Саула знов-таки він розумів, що йому Бог потрібен. Він Бога шукав, але ми не бачимо в нього покаяння. От про що я хочу сказати? Якщо ми десь впали, десь відійшли, далі скажемо, десь відступили від Бога, завжди є можливість навернутися. Завжди, коли є іскрене покаяння. Но якщо іскреного покаяння немає, то навряд чи ми повернемося до Господа. От такі приклади я хотів зачитати. І на кінець, для нашого просто підкріплення, як я кажу, щоб ми не шукали оцієї сили, не шукали мудрості. Це не означає, що не треба йти і заробляти гроші. Це не означає. Це не означає, що треба вчитися в інституті. Абсолютно ні. Це не означає, що треба десь набиратися, знов-таки, сили, щоб бути здоровим. Але це не має бути основна ціль твого життя. І ти не маєш цим кичитися, ти не маєш цим хвалитися, що от ось це я. Но хвалитися дійсно, що ти знаєш Бога, що ти стараєшся перед ним поступати, що ти його розумієш. І от, наприклад, в книзі царів молитва Анни, чудова така молитва, це перша книга царів, другий розділ, з 4-го вірша.
просто для нашого підкріплення. Лук сильних переломлюється, а немічні перепоясуються силою. Якщо вам десь важко, Господь вас підніме. Ситі працюють за хліб, а голодні відпочивають. Навіть неплідна народжує 7 разів, а багатодітна знемагає. Це Анна молилася, вона не могла мати дітей. Но Господь почув її молитву, і Господь дав їй дітей. Господь умертвляє, і Господь оживляє. Спускає до пекла і піднімає. Господь робить убогими і збагачує. Хто був багатий, Господь може його понизити. А хто був бідний, Господь може підняти. Принижує і піднімає. З пороху піднімає він бідного, і з бруду піднімає убогого, посаджуючи з вельможами. І престіл слави дає йому спадщину. От приклад Давида я згадував. Господь понижає Саула, а Давида піднімає. Бо у Господа основи землі, він утвердив на них вселену. Господь керує цим світом. Все в його руках. Не Путін, не Байден. Господь керує. Стопи святих своїх він оберігає. А беззаконні в темряві зникають, тому що не силою міцна людина. Господь зітре противників своїх, з небес загримить на них Господь. Нехай не хвалиться мудрій мудрістю, нехай не хвалиться сильний силою, тут написано, в цьому переводі, можливо, нема. І нехай не хвалиться багатий багатством своїм. Але хто бажає хвалитися, нехай хвалиться тим, що розуміє і знає Господа. Амінь. Амінь. Хай Господь нам тому поможе. Помолимось.